Раніше батькам новонародженої дитини потрібно було відвідати кілька державних установ, аби отримати перші документи маляти. Зараз всю необхідну документацію можна виготовити у Тернопільському центрі надання адміністративних послуг. Установа тепер надає комплексну послугу «Є-малятко», яка значно спрощує життя батькам. При реєстрації народження дитини батьки одночасно можуть встановити громадянство України, можуть надати документи та на призначення допомоги при народженні дитини, можуть присвоїти ідентифікаційний код дитини в реєстрі платників податків, можуть зареєструвати в міграційному реєстрі дитину у випадку, якщо батьки мають такий номер і подавали документи на виготовлення закордонного паспорта або паспорта України у формі ID-картки. Аби отримати певну послугу з комплексу «Є-малятко», новоспечені батьки повинні зібрати певні документи. Зокрема, паспорти, ідентифікаційні коди, оригінал медичного свідоцтва про народження, інформацію про дату та місце укладання шлюбу та номер рахунку у банку для отримання допомоги на дитину. Вони нас подають документи через додаток «Дія», і в додатку «Дія» розходиться по суб'єктах надання, і тоді тільки остаточний варіант отримують свідоцтво про народження. Якщо ж батьки мають електронні цифрові підписи, можуть самостійно через додаток «Дія» подати заяву та отримати ті ж послуги. Якщо ж батьки не можуть скористатися даним додатком, не мають електронного цифрового підпису, вони можуть звернутися до нас, і через додаток «Дія» адміністратори відповідно будуть надавати послугу. Якщо батьки сьогодні подають заяву, успішно проходить перевірка, на наступний день батьки забирають свідоцтво про народження дитини з присвоєними відповідними даними у відповідних реєстрах. Допомогу при народженні дитини призначають пізніше у визначені законодавством терміни, зазначають у Центрі надання адміністративних послуг. Також в установі кажуть, що батьки можуть записатися в електронну чергу на сайті установи та прийти до них у зручний час за адресою вулиця Князя Острозького, 6. Докладніше ознайомитися зі списком документів можна на електронній сторінці Центру надання адміністративних послуг у місті Тернополі.